Життя Мії Польщак та її мами Юлії розділилося на дві частини. До того вечора, коли дівчина разом із друзями сіла в машину до малознайомого хлопця, та після. Автівка на швидкості близько 150 км на годину влетіла в автобус. Коли він вже побачив автобус, він почав поворачувати. И весь удар автобуса, ну вот, пришелся как раз на Мию и, ну, на Никиту, который впереди сидел, поэтому так вот. Найбільше в аварії постраждала Мія. В неї стався перелом хребта у трьох місцях. Те, що при таких травмах лікарі поставили її на ноги, називають чудом. Крім того, дуже постраждали кістки черепа. Згодом буде потрібна пластика обличчя. А ще Мія трохи не втратила око, яким зараз не бачить. Я після аварії все помню, коли як йшли в лікарню, і тут так було, нічого, все. А далі вже нічого не помню. Лікування вже обійшлося у майже 200 тисяч гривень. Через два місяці після аварії все найстрашніше позаду. Мія вже самостійно ходить та може спілкуватися, але до повного одужання ще далеко. Все страшне вже позаді. Лічення відновлювальне вона отримує в повному об'ємі. Але, звісно, коригуючі операції, які їй ще потребуються, вони займуть багато часу, сил і средств батьків. Зараз лікарі в Ізраїлі дають Мії шанс врятувати око. Для цього її родині потрібно зібрати 15 тисяч доларів США. Більше половини вже знайшли, однак терміново потрібно ще 6 тисяч. Тож родичі звернулися за допомогою до глядачів. Часу залишилося тільки 2 тижні. Потім шанси на збереження ока практично зникають. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, новини 9 каналу.